Громадяки благодійного проєкту «Музичний батальйон» гурт «Очеретяни Кіт» завітали до Дніпра. 5 жовтня вони дадуть єдиний концерт. Лунатимуть хіти з останнього альбому «Налягай на весла» та з попереднього «20 кроків». Музиканти кажуть, що це традиційні подільські пісні, а також складені під час мандрів Україною. У Дніпрі виконавці виступатимуть за гроші, а на сході в зоні проведення операції об'єднаних сил – за частування та нічліг. Оскільки вважають, людям на Донбасі потрібна українська музика. Підконтрольні Україні території музиканти збираються відвідати в середині жовтня. Треба їздити на схід, треба підтримувати як бійців, так і місцеве населення. Їм необхідне це спілкування. Завдяки музичному батальйону ми почали частіше їздити туди і всім друзям-музикантам так само якби пропонували, запрошували, і ніхто не відмовлявся.